Славутич, багато на друзів, які з перших днів війни прийшли йому на допомогу. Славучанка Любов Піскунова разом з інженером Томасом Карпентером, що став справжнім славучанином, який у мирний час відкривав власне виробництво у нашому місті по виготовленню сільськогосподарської техніки, ініціював збір, координацію, відправку продуктів харчування для славутичан від європейських фермерських господарств Англії та Ірландії. Славутич дякує за допомогу наших незмінних помічників ірландських друзів Томі Берну, Пітеру Сміту та ірландському фонду Фазен Ноель Конлон Черітейбл Траст. Дякуємо італійській фабриці ФКП Черя в особі директора Луїзи Тіені надану допомогу для наших фермерів. Дякуємо також Любові Піскунової та Сергію Олійнику за смачну картоплю, яку славучани отримали від підприємства Glory Back, яке очолює Любов Піскунова. Чекаємо на повернення Любові та Томаса до Славутича. Разом ми сила, разом переможемо. Обов'язково.